Існує дві причини, з яких ви можете захотіти свій різьбовий пальник перекрутити не на різьбовий газовий балон, а на цанговий. Перша причина – це економія. Адже цангові балони коштують майже вдвічі дешевше за різьбові відповідного об'єму. І друга причина – це розповсюдженість. За різьбовим газовим балоном вам потрібно їхати або в спеціалізований магазин туристичного спорядження, або шукати його в великих будівельних супермаркетах на кшталт епіцентру. Цангові газові балони доступні і в туристичних магазинах, і в великих супермаркетах будівельних, і в малих будівельних магазинах, і на ринках. Тобто на пошуки такого балону вам треба витратити і менше часу, і здолати меншу відстань. Відповідно, навіть в цьому ми теж отримаємо економію. І це якщо ми говоримо суто про Україну. Якщо ми будемо говорити про мандрівки світом, то ситуація може бути ще цікавішою. Адже в деяких країнах ви можете або взагалі не знайти різьбового балону, або на його пошуки витратити півдня, а то й день вашої дорогоцінної відпустки, яка складає, ну там, 14 днів. В той час, як такі балони будуть доступні на будь-якій автозаправці і в будь-якому навіть часом продуктовому магазині. Однак виникає логічне запитання. Якщо цангові балони настільки круті, чому тоді аутдор-індустрія брала собі за стандарт, основний саме туристичний для походів, різьбове з'єднання, а не цангове? Перша причина – це надійність самого з'єднання. Друга причина – це витривалість самих балонів. Адже цанговий балон – це довгий тонкостійний циліндр, який, ну я б сказав, набагато легше зім'яти, ніж різьбовий балон, який за формою нагадує кулю і який має товстіші стінки. І третя причина – це те, що різьбові балони забирають на себе роль основи пальника. Тобто він є основою, на якому і стоїть ваш пальничок, і зверху стоїть казанок. В той час, як в такому балоні, ми не зможемо повторити той самий трюк, бо якщо ми зверху прикріпимо наш пальничок і зверху поставимо ще казанок, вся система буде неймовірно хиткою і буде небезпечною для використання. Ну і за рахунок того, що різьбові балони забирають на себе роль у цієї підставки, то газові пальники виробники можуть робити набагато меншими і легшими. Останній аргумент про основу і про стійкість не працює з виносними газовими пальниками, де газовий балон кріпиться окремо від пальника і пальник має свою незалежну систему опор. Але, оскільки стандарт різьбовий прижився, то більшість навіть виносних газових пальників мають різьбове з'єднання. Водночас, з тих причин, що я вже зауважив, ви можете захотіти свої різьбові пальники приєднати до цангових газових балонів. І для того на ринку існує купа перехідників. Я їх умовно поділив на 4 групи, і кожну з них ми зараз розглянемо, подивимось на її переваги і на її недоліки. В першій групі так звані прямі перехідники. З одного боку ви кріпите цанговий балон, з іншого одразу накручуєте різьбовий пальник. Ці перехіднички є найменшими і найкомпактнішими, але я б їх назвав або перехідниками технічними, або перехідниками на про всяк випадок. Під технічними я маю на увазі, що з допомогою цих перехідників ми можемо переливати газ з допомогою ще одного адаптера з тих же балонів цангових в різьбові, щоб трохи економити коштів, якщо ми все одно хочемо використовувати різьбові газові балони. Або такий адаптер я, наприклад, можу взяти з собою, якщо їду в якусь далеку країну і не впевнений, що там є різьбові газові балони, або впевнений в цьому лише там на 80-90%. Такий адаптер не заважить багато в моєму рюкзаку, водночас, якщо я не знайду різьбових газових балонів, то все одно зможу використовувати свій компактний газовий пальничок різьбовий або свою різьбову газову інтегровану систему. Звісно, в такому випадку треба пам'ятати, що разом з перехідником вся ця система буде дуже нестійкою, і мені кожного разу під час приготування потрібно буде вигадувати, як її закріпити, або закопувати балон, або якось кріпити його камінцями, але в будь-якому випадку в форматі такого резервного система буде працювати, і я не залишусь без свого чаю або без гарячого сніданку, чи скоріше гарячої вечері. Якщо мова заходить про конкретний перехідничок, то я б радив саме перехідники Camping Moon, а не от такі дешеві, які, як бачите, я маю два, і якраз маю з тієї причини, що в одного в мене злизалися оті от пластикові зубчики, які мають тримати цанговий балон. Я подумав, що то просто попався бракований, замовив ще раз один такий самий, і на ньому все так само злизалось. А з того часу, як я замовив собі Camping Moon, я активно легко ним користуюсь, і, як бачите, все в нормі, і він не злітає з газового балону. Бо щойно зубчики злижуться, цей перехідник буде злітати з газового балону, бо газовий балон ж дає тиск, і то вже буде сильно небезпечно. І такі перехіднички, насправді, прості, прямі, часто беруть для виносних газових пальників. Мовляв, там вже немає сенсу дбати про стійкість, тому можна взяти найлегший. Але є краще рішення. Це точно такі самі прямі перехіднички,
але вже з невеликими лапками. І завдяки тим лапкам, використовуючи такий перехідник з виносним газовим пальником, ми завжди будемо ставити наш цанговий балон оцим вирізом доверху. А чому це надзвичайно важливо, я розповідав в попередньому відео. Такі перехіднички будуть важити на пару грамів більше, коштувати на пару гривень більше. Водночас з виносним газовим пальником ви будете завжди впевнені і будете завжди добре бачити, чи правильно ви поставили газовий балон. Ці лапки, до речі, за бажанням можна легко зняти, бо по суті це підпружинена скоба, що вставляється в отвори на перехідничку, і знімається вона реально за кілька секунд. Що стосується конкретних моделей, то тут, як не крути, я знову би радив Camping Moon, хоча це є легшим, але тут якість виготовлення значно простіша, ніж в Camping Moon. Схоже, тут робили це на автоматичних машинах, а тут є просто штамповка. І плюс в цьому перехідничку немає клапану. Наступні два види перехідничків зроблені спеціально для невиносних газових пальників. В цьому випадку ви приєднуєте балон цанговий безпосередньо до перехідника збоку, а зверху накручуєте свій пальничок. Такий перехідник круто мати, якщо ви будете використовувати свій пальник суто для кип'ятіння води, і то на невеликих казанках. В невеликих казанках. Бо якщо ви будете щось довго готувати в цій системі, яка складається з цього перехідничка і маленького пальника, і ще й в великому казанку, то пам'ятайте, що у вас в цій системі балон знаходиться зовсім поруч до полум'я. І якщо полум'я буде довший час впливати на балон, він нагріється і він може вибухнути. Цю ситуацію можна покращити, якщо ми візьмемо високий невиносний газовий пальник і його поставимо на такий перехідник. Але все одно, навіть в такому випадку, я б радив використовувати невеликий посуд і завжди слідкувати за температурою балону. Якщо він раптом стає такий помітно теплий, то приготування варто вже припиняти. Хтось може сказати, що в цій системі ми можемо вигадувати якийсь навіс, щоб убезпечити газовий балон від нагріву. Але, як на мене, це зайві рухи і зайвий час, який треба витратити. Тому я б краще використав інший формат перехідника, ніж бавитись тим. З іншого боку, такі перехідники будуть абсолютно чудовими для використання з газовими лампами або з газовими свічками. Як приклад, покажу таку, що маю я. Такі лампи не будуть давати багато тепла вниз, воно все буде вилітати нагору. Водночас ви будете користуватись дешевим газом, і вся ця конструкція буде виконувати свою роль на 100%. Що ж тоді робити тим з вас, хто хоче свої компактні газові пальники, невиносні, використовувати для тривалого готування ще з великим посудом? Для вас є от такі виносні перехідники з різьби на цангу. Тут цанговий балон буде знаходитись далеко від точки готування, відповідно далеко від тепла, і ви зможете безпечно готувати. І до того ж, в цьому перехіднику, як бачите, центр ваги буде навіть ще нижче, ніж в перехідничку Camping Moon. Тобто вся ваша система буде набагато стабільнішою. І такий перехідничок, до речі, буде коштувати дешевше, ніж перехідники Camping Moon. У Camping Moon також є перехідники зі шлангом, точно такий перехідник, який має шланг, але він буде важити набагато більше, ніж цей перехідник. Цей наразі важить так само, як цей перехідник Camping Moon. Якщо ми до нього додамо ще шланг до Camping Moon, то ми отримаємо вагу суттєво більшу. На всі ті перехідники посилання, як завжди, буде в описі до цього відео. І то є все, що я хотів сказати на сьогодні. Вам дякую за перегляд і щасливо!